Шановні українці, сьогодні у місті Вовчанськ російські окупанти намагалися влаштувати дешеву та ганебну провокацію, створити картинку для своїх псевдотелеканалів, що нібито місцеві мешканці підтримують так званий «руський мир». Однак вони отримали гідну відсіч, гідну відповідь, і яка показала, що люди, які проживають у місті Вовчанськ, справжні українці, справжні патріоти своєї землі. Ви можете призначати псевдокерівників, ви можете маніпулювати зрадниками України, зрадниками своїх односельчан. Однак вам нічого не вдасться купити справжніх українців своїми дешевими подачками. Я звертаюся до місцевих мешканців. Не підписуйте жодних документів про співпрацю. Не вірте їх пустим обіцянкам. Обіцянкам тих людей, на чиїх руках смерть тисячі ні в чому не повинних цивільних людей. Смерті дітей. Вони зруйнували наші школи, дитячі садочки, цивільну інфраструктуру. Ми нічого не пробачимо, нічого не забудемо. Ми обов'язково надамо їм відсіч і гідну відповідь. Перемога буде за нами. Слава Україні! Тримаємося!